Ми вже мало не забули про ковід, як він почав набирати обертів і мутувати. Так з'явився новий штам коронавірусу – флірт. По Україні вже фіксують смертельні випадки недуги. Чи може погіршитися ситуація із захворюваністю на Дніпропетровщині та чи готові до цього жителі? Щороку, особливо в осінньо-зимовий період, пані Олена робить щеплення та профілактику від ковіду. А ще жінка розповідає, довіряє народним методам. Чай з лимоном обов'язково, тоді настойку роблю, часник, лимон і вода. У мене це круглий год. Ми вже до всього акліматизувалися, я вважаю так. Було лячно, як тільки ковід почався, тоді як війна почалася, а зараз... Не боїться коронавірусу і Наталя, хоча вже двічі хворіла. Не вакцинуюся і не боюся. Мені здається, профілактика – це марна справа. І вакцина – не панацея, на жаль. Тут головне – здоровий спосіб життя, який зможе збільшити кількість випадків виживання. А от фахівці таки радять дотримуватися правил профілактики, бо ж новий штам флірт, який пішов від омікрону, має специфічні мутації, кажуть у Центрі контролю та профілактики хвороб. Цей субваріант, він... має такі специфічні мутації, які дозволяють йому краще з'єднуватися з клітинами організму та уникати імунної відповіді організму. Захворіти на субваріант флірт штаму омікрон можуть також люди, які були щеплені проти коронавірусної хвороби COVID-19. Але імунна відповідь, яка отримується під час щеплення проти коронавірусної хвороби, вона знижує ризики виникнення ускладнень у хворих, відповідно, знижують ризики виникнення летальних форм. Тривожними дзвіночками можуть стати підвищення температури, лихоманка, слабкість, кашель, головний біль, ломота у м'язах і тілі. У групі ризику – люди, які мають знижений імунітет, цукровий діабет, хронічні та серцево-судинні захворювання. А ще люди 60+ та вагітні. І аби уникнути таких наслідків, варто дотримуватися гігієни рук, уникати контакту з хворими, а ще робити щеплення. Фахівці наголошують, воно не захищає від зараження, але знижує ризик. Ризики ускладнень і тяжкого перебігу хвороби. Нині на Дніпропетровщині на новий штам ковіду захворіли 5 дорослих і 1 дитина. Летальних випадків не зафіксовано, кажуть фахівці. Проте медики закликають берегти своє здоров'я, бо ж вже восени очікують на подальше зростання захворюваності на коронавірус. Альбіна Гриненко, Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».